Потужний вибух на Харківщині прогриміло на газопереробній станції. Двоє людей загинули, ще дев'ятеро постраждали, у більшості опіки. Чотири особи у критичному стані, їх терміново відправили до харківської лікарні. Задимлення охопило площу у 200 квадратів. На місці працюють рятувальники, фахівці газової служби та правоохоронці. Мешканці декількох сіл залишились поки без газопостачання. Що стало причиною вибуху, поки невідомо. Як повідомив очільник Харківщини Олексій Кучер, момент аварії проводили аварійні роботи. Газ був відімкнений. За фактом події слідчі відкрили кримінальне провадження через порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавите найважливішого.